Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми відвідуємо з вами країни Балтики. На узбережжі Балтійського моря знаходяться три сусідні держави – Литва, Латвія та Естонія. Вони мають багато спільного. Балтійське море, що омиває береги цих країн, відіграє важливу роль в їх житті. Море – один із основних шляхів сполучення з різними державами. Край річок і озер, лісів і бурштину. Вироби з Прибалтійського Греції та Римі. Увагу в країнах Прибалтики приділяють розвитку культури. Тисячі самодіяльних і професійних співаків, танцюристів, музикантів демонструють свої досягнення на великих співочих святах.
Естонці – дуже музичний народ. Як у Латвії та і Літві, вони полюбляють хоровий спів і народні танці. Душею народу і його історією. Любов до пісні народ проніс через усі випробування, передаючи її наступним поколінням. Литовську народну пісню.
народного свята Ліго або Янів день, свято літнього сонцестояння. Ще одна країна Балтики – Латвія зі столицею Рігою. Однією з найулюбленіших дитячих пісень Латвії є календарно-обрядова пісня «Небо тут близько». Для мелодії пісні характерне світле забарвлення, у ній поєднана граційну грайливість і співучість. Пісня відображає національні особливості латвійського народу. Якщо зробити висновок нашої музичної подорожі, то можна сказати, що для музики народів прибереться як пісенність, і це вижили її з українською музикою. А зараз перевірте свою уважність. Оберіть правильну відповідь. Перевіряємо ваші відповіді. А я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!